Вітаю на каналі Анатом. Сьогодні дихальна система. Пропоную отримати інформацію щодо важливості вивчення анатомії органів дихальної системи, розглянути їх загальний принцип, розглянути будову легені і структурну функціональну одиницю, визначити середостіння і головне – стимулювати вчитися, оскільки знання – це сила. Дихальна система. Вона здійснює газообмін між організмом і оточуючим середовищем. Загалом повітря необхідне для всіх організмів, крім анаеробних бактерій. Є загальний принцип будови, тобто схематичні зображення і деякі справжні препарати будемо сьогодні також розглядати з вами. Основний принцип будови дихальної системи полягає в тому, що більшість органів розташована в ділянці голови, шиї та грудної клітки. Загалом, звичайно, важливий момент, що людина при повному голодуванні, наприклад, може прожити 2-3 місяці без води, це декілька днів, а ось без повітря смерть настає через 4-5 хвилин. Вона може бути пролонгована, ця кількість хвилин, завдяки низькій температурі. І дихальна система, вона включає такі органи, як порожнину носа, кавум назі, глотка, фарінкс, гортань, ларінкс, трахея, бронхи, легені, які латинською мовою називаються пульмонес. Ну і також разом з дихальною системою розглядається середостіння медіастіном. Дихальна система поділяється на верхні дихальні шляхи та нижні дихальні шляхи. До верхніх дихальних шляхів відноситься носова порожнина і глотка. Символічний перехід верхніх дихальних шляхів у нижній забезпечується в місці перехресту травної та дихальної систем у верхній частині гортані. І, відповідно, нижні дихальні шляхи – це гортань, трахея, бронхи та легені. Вхід в носову порожнину забезпечується через ніздрі, нарез. Це ті структури, які в нижній частині зовнішнього носу розташовані, і повітря заходить знизу вверх. Відповідно, носова порожнина, cavitas nasalis або cavitas nasi, вестибулем назі обмежений порогом носа, лімен назі. Далі вона розділена носовою перегородкою на дві симетричні частини. Ця симетрія може бути порушена внаслідок ушкоджень саме перегородки носа. Через хоани вона сполучається з носом, глоткою. В свою чергу, носова порожнина виконує такі функції, як дихальну, зігрівання повітря, нюхова функція, рефлексогенна і резонаторна. Всі носові ходи сполучаються з приносовими пазухами. Приносові пазухи, їх є чотири. Це, відповідно, синус максиляріс, верхньощелепна пазуха, вона найбільша, на що називається пазухою Гаймора. Синус сфеноїдаліс, клиноподібна пазуха. Синус фронталіс і синус етмоїдаліс, відповідно, клиноподібна, лобова і рещичасті пазухи. Є ряд малюнків, які показують ці пазухи за допомогою їх проекцій на передній і на бічній проекції. Відповідно, видно клиноподібну пазуху верхньощелепну, лобову. Ну і рещичасті пазухи, в свою чергу, вони поділяються на декілька, які передні целюля етмоїдаліс, анторіоріс, постеріоріс. Ось, і звичайно, будь-яке інфекційне запалення слизових оболонок цих пазух називається синуситами. Синусит, наприклад, верхньощелепної пазухи, він ще називається гайморитом, внаслідок того, що пазуха Гаймора за автором вона так називається. В свою чергу, лобова пазуха, як і всі інші пазухи, вони сполучаються з носовою порожниною через так звані співустя, які проходять і сполучають. Це сполучення забезпечує саме в тому числі і резонаторну функцію дихальної порожнини. Існує таке поняття як остеомиотальний комплекс. Це основна анатомо-функціональна одиниця носової порожнини.
Ось, досить часто використовується саме в лор-патологіях таке визначення також. В свою чергу, проєкція верхньощелепної пазухи на передню стінку, на лицеву норму. От, дуже важливий момент, що є артерії, вени, відповідно, лімфовий тік. І іннервація верхньощелепної пазухи, яка відповідно може бути порушена внаслідок запалення цієї пазухи. Ну, тут видно відповідно артерії альвеоляри супері постеріор. Вени будуть забезпечувати венозний відтік через вена ретромандібуляріс, який попадає далі в вена юбіляріс інтерна. Ось лімфа відтікає в ноді лімфатиці субмандібулярис. Ну і інервація верхньощелепної пазухи. Тут дуже важливий момент розуміти те, що є від тричастого нерву нервус, відповідно, максиляріс. Від нього відходять в свою чергу нерви, які можуть проходити і пронизувати порожнину верхньощелепної пазухи. І тут клінічний момент, коли верхньощелепна пазуха Гаймера внаслідок запалення може наповнюватись великою кількістю лейкоцитів, вони будуть притискати ці нерви, і це може викликати біль, в тому числі і в зубах верхньої щелепи. В свою чергу, клиноподібна пазуха, ми бачимо на бічній проекції, де вона знаходиться, лобова пазуха, sinus frontalis, фронтит, умовно, запалення пазухи верхньощелепної, називається sinus etmoidalis, рещичаста пазуха, як я вже сказав. Вона складається з целюлі etmoidalis anterioris і posterioris. І дуже важливий момент – це розуміння того, що ось на цьому малюнку показано, як поступово вони збільшуються з віком. Тобто у новонароджених вони досить такі малі, ці приносові пазухи, що і в деякій мірі до року у дітей значно унеможливлює запалення цих приносових пазух. В свою чергу, для зігрівання і очищення повітря в носовій порожнині є такі утвори, як миготливий епітелій, залози носа, далі плексус кавернозус конхи, це печерісте сплетення. Ну і дихати зазвичай рекомендується через носову порожнину, а через ніс, так званий, а не ротом, чи не через ротову порожнину, тому що в носовій порожнині повітря зігрівається, очищується і зволожується завдяки таким пристосуванням. Ну, звичайно, велика кількість судин, в тому числі, забезпечує певне зігрівання повітря, яке проходить через носову порожнину. В свою чергу, важливий момент – це зволоження повітря, яке забезпечується в тому числі відведенням сльози, а сльоза виробляється в сльозовій залозі. Сльоза вмиває око зверху вниз із зовнішнього кота до внутрішнього. Далі попадає через протоки, відповідно, каналіс назолакрималіс, які попадають в носову порожнину, в нижній носовий хід. Для обстеження сльозової оболонки носа є такі методи, як риноскопія. І тут ми бачимо, як при риноскопії виглядає, відповідно, сльозова оболонка в нормі, при легкому напрямку, вираженому напрямку і обструкції. Вся сльозова оболонка носової порожнини, вона вкриває хрящові і кісткові структури. Ну і сама носова перегородка, в тому числі, є хрящова частина носової перегородки або хрящ носової перегородки. І вона утворена, в тому числі, перпендикулярною пластинкою хрящичастої кістки. Леміш, Вомер утворює її, і в тому числі Леміш приєднується до носового гребня, крістаназаліс,
які ці два гребені є на верхній щелепі і на піднебінній кісті. Тоніка мукоза, слизова оболонка носової порожнини, вона поділяється на дві такі ділянки: це регіо респіраторія і регіо ольфакторія. Нюхова ділянка – це верхня частина середньої носової раковини, а також верхній відділ носової перегородки, ну і містить нюхові нейросекреторні клітини, від яких починається перша пара черепних нервів. Відповідно, це будуть нерви ольфакторії, які будуть проводити нервові імпульси внаслідок попадання різних молекул, які є в повітрі. Їх ідентифікація відбувається відповідно в мозку. Тобто це за допомогою певних хімічних реакцій відбуваються процеси для розпізнавання різних запахів. Ну і дуже важливий момент – це саме підкріплення різними запахами того, що людина, наприклад, в якому навколишньому середовищі вона перебуває. Також вона пов'язана з процесом вживання їжі. От, ну і загалом розуміння того, наскільки приємне або неприємне середовище навколо, в тому числі в цьому середовищі повітря. Щодо глотки. Глотка – це фарінкс. Спереду носоглотка сполучається з носовою порожниною через хоани, утворені на кістковій на виході із порожнини носа. Ротоглотка з порожниною рота сполучається з зівом. Гортанна глотка, відповідно, гортанним отвором сполучається з гортанню. Гортанна глотка з гортанню. Задня стінка глотки – відділення від передньої поверхні хребта прошарком пухкої сполучної тканини. Тому, власне кажучи, глотка доволі така рухлива. На рівні хоан, а на бічних стінках носоглотки в обох місцях містяться глоткові отвори слухових, так званих євстахієвих труб, через які порожнина середнього вуха сполучається з навколишнім середовищем або з довкіллям. Ну і саме на цьому малюнку ми бачимо з вами сполучення носової частини глотки через слухову трубу, слухова труба або труба Євстахія. В стінках повітроносних шляхів розміщена лімфоїдна тканина у вигляді дифузного скупчення лімфоїдних вузликів, що утворюють бронхоасоційовану лімфоїдну тканину, так звану БАЛ-систему. Ці лімфоїдні утвори та спеціалізовані лімфоїдні структури, глотковий і трубні мигдалики забезпечують імунну функцію дихальних шляхів і захищають організм від антигенів, що потрапляють в повітроносні шляхи з вдихуваним повітрям. На межі верхньої та задньої стінок глотки, це склепіння глотки форнікс фарінкіс, розміщений непарний глотковий мигдалик, тонзіля фарінгіаліс, або так званий аденоїдний мигдалик. Глотковий мигдалик, два трубні мигдалики, тонзіля тубарія, відповідно, та три мигдалики ділянки зіва під піднебінням. Це язиковий мигдалик тонзіля лінгваліс та два піднебінні мигдалики утворюють лімфатичне кільце пирогова вальдеєра анулюс лімфоїдус фарінгіс. З боків від входу до гортані, це адітус лярінгіс, гортанна частина глотки розширюється, утворює парні грушоподібні закутки, так звані на латині рецесус піріформіс, справа та зліва. Присередньо від них розміщені складки верхнього гортанного нерва, це пліце нерві ларінгії суперіорис, де проходить верхня гортанна артерія і внутрішня гілка верхнього гортанного нерва. Ну, ось цей малюнок дуже гарно показує, з чим з'єднується саме глотка. Це із носовою порожниною через хоани в ділянці носової частини назофарінкс, і через зів із ротовою порожниною в ділянці
орофарінкс. І в ділянці ларінгофарінкс продовжується в дихальні шляхи в гортань і відповідно з'єднується із стравоходом. В свою чергу, гортань це непарний орган дихальної системи, і разом з тим це орган голосоутворення. Гортань як орган дихальної системи виконує дві функції – повітроносну і голосоутворювальну. Гортань складається з хрящів, м'язів, зв'язок і мембран, знаходиться на рівні 4-6 шийних хребців, скелетотопічно попереду глотки, позаду м'язів шиї та щитоподібної залози. Ось, видно, як на малюнку, відповідно, гортань знаходиться, ну, фактично, під язиковою кісткою. Порожнина гортані, cavitas laryngis, є такі поняття, як вхід до гортані, aditus laryngis, присінок гортані, vestibulum laryngis, шлуночки гортані, ventriculi laryngis, голосник, який буде епігльотіс, який буде закривати вхід до гортані при проходженні їжі і води, підголосникову порожнину, cavitas infraglottica. Фактично, три основних таких відділи – це vestibulum, rimaglottidis і cavitas infraglottica. В свою чергу, на цьому малюнку присінок, ну і видно, що дуже нагадує так званий фронтальний переріз у вигляді пісочного годинника, будова гортані. Ну тут замість піску відповідно приходить повітря для того, щоб утворився голос в цій ділянці. Скелет гортані складають непарні хрящі, це щитоподібний, перснеподібний і надгортанник, і парні, черпакоподібні, клиноподібні і ріжкуваті. Фактично, м'язи хрящі гортані, вони поєднання їхньої дії утворює рухи, в тому числі і голосових складок. Ось тут на різних малюнках показано в період розслаблення і в період напруження показано, як у дитини розширюється при утворенні голосу, голосові складки безпосередньо. Щодо огляду цих голосових складок, для того, щоб їх оглянути, є спеціальний такий момент. Це для огляду підігріває злегка над полум'ям спиртовки для запобігання запотівання дзеркало. От, звичайно, щоб воно не було гарячим, далі проходять і за ділянкою язичка піднебіння, дивляться, як себе так звано морфологічно поводять голосові складки. Ну, звичайно, ці голосові складки можуть бути в тому числі вражені різними моментами. Це і патологічні утворення, розриви, крововиливи і таке інше при значному горловому навантаженні. Щодо м'язів гортані, їх класифікують за функціями на м'язи розширювачі голосової щілини та м'язи звужувачі голосової щілини. Також є м'язи, які змінюють напруження голосових складок. Ось, ну і відповідно по назву цих груп зрозуміло, на що вони будуть діяти. Ось, є певне прикріплення цих м'язів до хрящів, які будуть відповідно рухатися. Відповідно, тут показано хрящі гортані. Ось, парні, непарні, під'язикова кістка. В свою чергу, вони будуть з'єднані, крім того, що до них прикріплюється м'язи, звичайно, і великої кількості зв'язок. Зв'язки, які будуть, відповідно, називатись по назвам цих хрящів. Ось, і в свою чергу, внаслідок голосоутворення, будуть змінюватись напруження або ж самі голосові зв'язки розширюватись, звужуватись або напружуватись. Ну, відповідно, в залежності від того, які м'язи будуть працювати для
цієї функції. Висота голосу залежить від частоти коливань голосових складок, яка може змінюватися кожної людини у відомих межах. В першу чергу грає роль, звичайно, довжина складок. Ось і ну, взагалі для постійного дихання є цілий шлях, дихальний шлях респіраторний, по якому проходить повітря. От і саме біля ці через носову порожнину, через глотку, далі гортань, трахея, бронхи, і бронхи вже проходять через розгалуження бронхів, бронхіол до кінцевих відділів, до відповідно альвеол. Цей шлях може бути утруднений внаслідок попадання, наприклад, сторонніх тіл, або ж внаслідок запевнених обструкційних захворювань, які обструкція – це опорка, які не дадуть дійти по повітрю до альвеол, до кінцевих відділів. Ну і відповідно для того, щоб ідентифікувати можливість порушення проходження повітря до кінцевих відділів, для того, щоб відбувався газообмін, трахея – це каріна трахеї, біфоркація трахеї. І тут показано, як за допомогою бронхоскопа можна побачити структури аж до дрібних альвеол, в яких відбувається газообмін. Звичайно, є різниця будови самої гортані у дітей, особливо до року, і у дорослих. Вхід в гортань адітус ларингіс при одночасному диханні і проходженні, наприклад, молока, яке сама дитина під час вигодовування, відповідно не попадає рідина в гортань. Але з часом іде опущення і такий момент, наприклад, як тут сказаний, коли дитина, попавши в воду, вона спочатку, звичайно, повністю наповнить весь шлунок, далі стравохід. Кея, трахея є продовженням гортані і розміщення посередині лінії. Фактично починається на рівні верхнього краю тіла сьомого шийного хребця і з'єднується з гортані за допомогою персно-трахейної зв'язки лігаментом крікотрахеалі. Довжина трахеї у дорослої людини коливається від 8 до 15 см, найчастіше вона в середньому 10-11 см. Закінчується трахея на рівні верхнього краю тіла п'ятого грудного хребця, де вона роздвоюється на правий і лівий головні бронхи. Це місце є, називається роздвоєння трахеї, біфуркація трахеї, і головні бронхи бронхус принципаліс. Ось, ну, в свою чергу, варто підкреслити, що це напівкільця на задній стінці. Ми бачимо, що вони не змикаються. Також має велике таке значення. Поруч із трахеєю, відповідно, проходить і аорта, і стравохід, також синтопічно розглядають їхню будову. Щодо трахеї, трахея є трубчастим органом. Поперечний діаметр дорівнює 11-25 мм, передньо-задній 14-16. Трахея має дві частини – це шийна частина і грудна частина. Апертура тораці суперіор, з'єднання першого ребра із першим грудним хребцем і грудниною – це межа між шийною і грудною частиною, шийна в ділянці шиї, а грудна частина, відповідно, розміщена в верхньому середостінні. Щодо бронхів, бронхи є початком бронхового дерева, в кожній легені є, відповідно, правий та лівий головні бронхи, що утворилися при роздвоєнні трахеї на рівні четвертого грудного хребта. Головні бронхи забудовують подібні до трахеї. От, ну і розгалуджуючись бронхи утворюють так зване бронхове дерево, яке складається з багатьох порядків розгалуження, просвіт яких поступово зменшується.
Бронхове дерево. Лівий і правий головні бронхи відходять безпосередньо від трахеї. Головний бронх – бронхус принципаліс. Бронхи другого порядку. Три справа, два зліва – це часткові бронхи. Бронхи третього порядку – це сегментарні або сегментні. І бронхи четвертого, п'ятого і аж до шістнадцятого порядку відповідно. Атмосферне повітря досягає альвеол подихальним шляхам, які представляють собою систему трубок, що дихотомічно поділяється. Трахея ділиться на правий та лівий бронх, головні бронхи, які в свою чергу на часткові та сегментні, або далі субсегментні бронхи і так далі до кінцевих бронхіол, це 16-ї генерації, які не пов'язані з альвеолами та виконують транспортну функцію. Перенос повітря до рівня кінцевих бронхіол здійснюється шляхом конвекційного транспорту. Ось, ну і тут видно, що головні бронхи поділяються на три справа, два зліва часткові бронхи і далі, як справа, так і зліва, по 10 сегментних бронхів. Ну і, відповідно, в різних ділянках видно, як вони будуть розгалужуватись і що будуть продовжуватись. В свою чергу, звичайно, схематично для того, щоб зрозуміти, є різниця між діаметром, довжиною, порядковим так званим номером бронхів, які далі після 16-го цього номеру переходять у термінальні бронхіоли, далі респіраторна бронхіола, альвеолярні мішки і альвеолярні протоки і мішечки, які фактично, якщо в діаметрі, це 0,04 сантиметри. В свою чергу, можливо, так звана обструкція дихальних шляхів стороннім тілом. Це дуже важливий момент для того, щоб, перш за все, розуміти, що туди дійсно щось попало, а далі проходити за допомогою бронхоскопа. Можна ліквідувати цю обструкцію. Це може бути не тільки стороннє тіло, а й інфекційний процес, запальний і таке інше. Щодо легень. Легені, пульмонес, це, відповідно, парний орган дихальної системи. Виділяють праву та ліву легені. Легені є великими органами, які займають більшу частину грудної порожнини, розміщуючи, що, відповідно, у правій і лівій половинах з боків від середостіння. Середостіння, що будемо сьогодні говорити, це комплекс органів між двома середостінними поверхнями легень, або умовно між двома легенями. Права легеня ширша і коротша, ніж ліва. Тканина легені м'яка, пружна, на розтині має таку губчасту будову, в альвеолах міститься повітря. Дуже важливий такий момент – це самі поверхні легень, тобто поверхня, яка контактує з ребрами. От, вона буде реброва поверхня, середостінна поверхня, відповідно, це поверхні, які дивляться одна на іншу легені і знаходиться між в ділянці між легенями тут буде розташовано серце, і діафрагмова поверхня прикріплюється відповідно до діафрагми на нижній поверхні. Ну, тут показано ліва легеня дві частки, верхня та нижня, і права легеня три, середня, верхня, середня та нижні частки. Вдохи-видохи супроводжують зміну об'єму легені. Щодо внутрішньої будови легені, вона характеризується конструктивним об'єднанням трьох основних компонентів. Це повітроносні шляхи, дихальна паренхіма, легеневі кровоносні судини. Ну і закономірності будови легень пов'язані в першу чергу з розгалуженням бронхів. Ось, відповідно, виходячи з клінічних і анатомічних спостережень, англійські хірурги Крамер і Глас запропонували у 1930
другому році ще ділити легені на ділянки, відповідні до розповсюдження бронхіальних гілок третього порядку. Вони назвали ці ділянки легеневими сегментами, а бронхи, чи їх вентилюють, відповідно, сегментними бронхами. Ну, відповідно, розповсюдження бронхових таких, так, гілок третього порядку. Відповідно, це має велике значення для того, щоб і в діагностиці, і в лікуванні, і відповідно анатомічної номенклатури виділяють в правій легені 10 сегментів, в лівій легені також 10 сегментів. Ну і сегментна будова легень має велике практичне значення багато патологічних процесів, наприклад, туберкульозні, пневматичні яви, вогнища, абсцеси легень локалізуються в окремих сегментах. Ну, тут уже показано на цьому малюнку, що кожен сегмент, крім того, має сегментні бронхи, сегментні артерії, вени для кровопостачання і проходження повітря. Ну і різного кольору сегментна будова для того, щоб розуміти, що там, як вони умовно розташовані. Права легеня має 10 сегментів, права легеня верхня частка – це 3 сегментна, верхівковий, задній і передній сегменти. Ось верхівковий, задній і передній сегменти. Права легеня середня частка має 2 сегменти, бічний і присередній. Ось присередній. Ну, ось, ну, відповідно, бічний і присередній на цьому малюнку. І в нижній частині правої легені є верхівковий, верхній сегмент, присередній основний сегмент, передній основний, бічний основний і задній основний сегменти. Ну, відповідно, тут на малюнках вони показані, де вони будуть розташовані. Це 5 таких складових. Ліва легеня має 10 сегментів в верхній частині. Це, відповідно, верхівково-задній сегмент, перший і другий, так званий, сегментом апікопостеріус. Передній сегмент, верхній язичковий і нижній язичковий сегменти. Ось верхній, відповідно, верхівково задній, передній, язичковий верхній і язичковий нижній. Ліва легеня, нижня частка, має, відповідно, верхній сегмент, присередній основний сегмент, або він ще називається серцевий кардіаком, передній основний, бічний основний і задній основний сегменти, відповідно, верхній, нижній, верхній сегмент, далі сегмент основний присередній, сегмент основний передній, сегмент основний присередній. Ну і в ділянці попадання в легеню справа та зліва судин і виходження головних бронхів, крім артерій і вен, є головні бронхи, а також лімфатичні вузли та лімфатичні судини. Ця ділянка називається воротами легень, які в будь-якому паренхіматозному органі, це ділянка, куди завдяки чому відбувається васкуляризація органу. А васкуляризація – це артеріальне постачання, венозний відтік та лімфовідтік. Кровопостачання легень, так званий легеневий кровообіг, включає легеневу циркуляцію і бронхіальну циркуляцію. Легеневі артерії кровопостачають легені з правих відділів серця. Межа легеневих капілярів обвиває кожну альвеолу. Легеневі вени несуть оксигеновану кров від альвеол до лівого шлуночка серця, і бронхіальні артерії відходять від аорти та через ілюс досягають легень. Бронхіальні артерії кровопостачають бронхи та легеневу тканину за виключенням альвеол. Бронхіальні вени дренують бронхи та більшість з них включається в легеневу циркуляцію. Щодо інервації, волокна вегетативної нервової системи підходять до легень через легеневе сплетення.
В свою чергу парасимпатичні волокна, вони звужують повітряно-осні шляхи, симпатичні розширюють. Ну, велике значення має таке поняття, як рентгенограма в практичній діяльності. Рентгенолог, він взагалі орієнтуючись по карті розташування сегментів, може точно визначити локалізацію абсцесу. Хірург видаляє вражений сегмент, зберігаючи решту частини легені. Ну і сегментні так звані резекції, вони вважаються найбільш щадними операціями на легенях. Ну, є ряд інших бронхографія, інші, звичайно, так звані методи дослідження, вони також за показанням використовуються. В свою чергу, важливий момент розуміння того, що є м'язи, які забезпечують дихання, і ці м'язи, як грудної клітки, так само, як і діафрагма, вони рухаються завдяки тому, що, перш за все, є таке поняття, як дихальний центр. Дві групи ядер нейронів розташовані в ретикулярній формації, і це січастий отвір довгастого мозку, одна також у мозку. Перша група нейронів, вона дорсальна, вона, відповідно, локалізована в дорсальних відділах. Дорсальні відділи довгастого мозку виявляє активність під час вдиху. Це інспіраторний так званий центр. Друга група нейронів – це вентральна. Вона, відповідно, розташована у вентральних відділах довгастого мозку і виявляє активність під час видиху, отже носить назву експіраторного центру. Під час спокійного дихання активність експіраторного центру не реєструється. Під час форсованого дихання видих стає активним саме в результаті активізації нейронів центру видиху. Є таке поняття як зовнішнє дихання. Імпульси, які генерують нейрони дихального центру, проходять крізь провідні шляхи спинного мозку, де розташовані мотонейрони дихальних шляхів, а далі йдуть по нервових волокнах до нейром'язового синапсу, а потім вже стимулюють скорочення дихальних м'язів. Мотонейрони діафрагмового нерву розташовані в першому-п'ятому шийних сегментах спинного мозку, це так званий респіраторний тракт, а потім йдуть по діафрагмових нервах, які практично є одноосібними руховими нервовими волокнами діафрагми. Мотонейрони дихальних міжреберних м'язів розташовані по сегментах спинного мозку, а далі імпульси до них головним чином йдуть по міжребрових нервах. Ну, відповідно, відбувається сам процес дихання. Щодо вентиляції легень. Вентиляція легень, ну, є таке поняття, як послідовність дій, вдих і видих, ну, і, відповідно, зміни в передньо-задньому, верхньому, нижньому розмірах і зміни в бокових розмірах. Умовою зростання потреб організму в кисні, до акту вдиху можуть залучатись і допоміжні інспіраторні м'язи. До допоміжних м'язів вдиху належать всі м'язи, що фіксуються до кісток плечового поясу, черепа та хребта, які під час свого скорочення можуть призводити до підняття ребер. До таких м'язів в першу чергу належать великі і малі грудні м'язи, грудинно-ключично-соскоподібні м'язи, дробинчасті м'язи, зубчасті м'язи. Ну, відповідно, все це супроводжується різними фізіологічними процесами. Важливий момент розуміння того, що між фактично межами легень і межею плевральних порожнин є також умовний простір, який містить рідину для зволоження. В свою чергу легені мають частки, сегменти, часточки, ацинуси. Частки три справа, дві зліва, сегменти по 10 кожна легеня, часточки біля 800 часточок, ацинуси 15 тисяч у кожній легені. Так зване бронхове дерево, як ми вже говорили, це бронхи, які розташовані в самій паренхімі легені. Ось, і ці бронхи, вони будуть утворювати так звано в легені бронхіалярне дерево. Кінцева термінальна бронхіола вже
бронхіоли терміналіс у кінцевих відділах, у кінцевих бронхіолах остінці переважають гладкі м'язи, відсутній хрящ, зникають залози, миготливий епітелій зберігається, і респіраторна бронхіола першого порядку з'являються вже альвеоли поодинокі. Респіраторна бронхіола другого порядку, бронхіола респіраторія, відповідно. Далі респіраторна бронхіола третього порядку, присінок альвеоли із альвеолярними мішечками. Є скупченням альвеол, що оточують відповідно дуктилі альвеолярис. Вони нагадують грона так званого винограду. Більш дрібними структурними одиницями відповідно. Є часточки. Часточки розділені прошарками сполучної тканини, і їх межі добре видно на поверхні самого органу. Часточки легені мають форму неправильних багатогранних зрізаних пірамід. Основи яких направлені до поверхні легені. А зрізана верхівка направлена до ядра частки.